Всем добрый день. Начинаем пресс-конференцию. И мы сейчас будем говорить о такой сложной и важной теме. У нас вот много людей собралось в зале. Да, вы видите ветеранов АТО в нашей студии, родственников погибших бойцов. И мы поговорим о том, почему важно разрабатывать законопроект, который поможет лишить звания тех, кто перешел на сторону врага. Мы сейчас обсудим, какие юридические основания для этого есть, почему это важно. И обсуждать будем с нашими гостями. Это Олег Набатов, Харьковская областная организация сообщества ветеранов АТО, Наталья Вольская, Всеукраинское объединение родных пропавших без вести погибших защитников Украины, Руслан Боришпаль, ассоциация участников АТО, Никита Белостокский, организация ветераны АТО и патриоты Украины Шевченковского района Харькова, Олег Антипов, Алексей Антипов, да, простите, Алексей, и Олег Головков, адвокат. Еще раз здравствуйте. Алексей, я вам передаю слово. Ну, давайте начнем с того, как, почему, в какой момент этот вопрос поднялся и почему он сейчас актуален, почему мы его, собственно, сейчас обсуждаем. Пожалуйста. Всем добрый день. Дело в том, что проблема того, что предатели Украины и также те люди, которые изменили присяги на верность народу Украины, они не лишены государственных наград, пользуются всеми льготами и всеми благами от украинского государства. Эта проблема уже давно обсуждалась. Уже по СМИ вышел насчет этого не один видеосюжет на разных телеканалах, но, к сожалению, данная проблема никак не решалась. Насколько известно, вроде как пытались когда-то еще давно в Верховную Раду, делали обращение, чтобы сдвинуть данную проблему с мертвой точки, но так на месте она и осталась. То есть, что мы решили сделать? Мы решили сегодня провести вот пресс-конференцию среди представителей различных ветеранских организаций. И по результату этой пресс-конференции мы будем подписывать вымогу на имя президента Украины, Верховной Рады Украины, то есть от ветеранских организаций, с требованием, чтобы изменить данную проблему, чтобы сдвинуть данную проблему с мертвой точки и чтобы предателей Украины лишить государственных наград. Поскольку то, что предатели Украины до сих пор не лишены государственных наград, это действительно подрывает, как на наш взгляд, имидж Украины как внутри страны и также за рубежом. Ну, я думаю, более детально и свою точку зрения по данной проблеме смогут сказать мои боевые товарищи, которые представляют разные ветеранские организации, а также семьи погибших Украины. Передаю им слово. Да, Наталья, пожалуйста, вам слово. За криминальным кодексом держзрада – це навмисно вчинені особою дії на шкоду будь-яку незалежності, територіальній цілісності України, обороноздатності тощо. Сюди і перехід на бік ворога під час збройного конфлікту. Ну, це вже стаття 110 Кримінального кодексу. Також допомога державі у проведенні, ну, іншій державі, у проведенні диверсійної діяльності проти своєї держави. Взагалі юридично зрада – це завжди умисні дії, наголошую, це саме умисні дії. Тобто громадянин, особа усвідомлює свої дії, які вчиняє. Але цей факт треба доводити, бо якщо цей факт не доведений, то немає складу злочину. З 2014 року частіше у пресі говорять про факти саме державної зради. Хочу сказати ще, що суб'єктом
складу злочину може бути особа, громадянин, мова йдеться про Україну, громадянин України, якому до вчинення цього злочину виповнилося 16 років. І кримінальна відповідальність за державну зраду передбачена у вигляді позбавлення волі від 12 до 15 років. Наталя, от скажіть, будь ласка, це питання, воно стосується лише військових, на вашу думку, має стосуватися, чи взагалі всіх, хто працював там в правоохоронних органах і перейшов на бік ворога? Зрозуміло, це питання стосується усіх. Наразі ми більш, мабуть, наголошуємо на зраду серед військових, але ми вже знаємо факти, що це не тільки серед військових, це і у державні діячі, представники державної влади, на жаль, на превеликий жаль, да, це дуже прикро і це ганьбить нашу країну, наших захисників, які пали за нашу країну, за її суверенітет, незалежність. А от ще скажіть, будь ласка, окрім того, що ці люди мають нагороди, вони, я так розумію, можуть отримувати якісь виплати, якісь пільги. Ну, тобто вони, окрім того, що мають нагороди, вони через це мають якісь пільги. Ще так? Виплати, так. Ну, я ж кажу, що юридично це завжди умисні дії. Особа, вона усвідомлює, що, і, що робить і має, для чого вона це робить. Це взагалі чи на свою власну користь. Тобто і винагороди, а далі вже пільги. Чи на користь вже іншої держави. Тому це злочин складний. І його треба повно, всебічно і беззаперечно доводити. Дякую. Олег. Я просто хочу, щоб ви зараз, як юрист, прокоментували це питання. От, власне, чи, ну, які підстави є для того, щоб розробити, власне, законопроект, який допоможе втілити ось цю ідею? Зрозумів. Да. Справа в тому, що чинне законодавство взагалі-то передбачає механізм позбавлення державних нагород. В цьому контексті слід зазначити, що під словом «державні нагороди» ми маємо на увазі повний перелік, там дуже законом про державні нагороди передбачено певний перелік того, що слід вважати державною нагородою. Це і звання, нагороди, ордена, державні премії, відзнаки президента – це все охоплюється поняттям «державна нагорода». Механізм є, але ж він досить недосконалий, особливо в цій ситуації, в якій, скажімо так, опинилась Україна на сьогоднішній час. Цей механізм, статті 16 закону про державні нагороди передбачений, там вказано про те, що президент України за поданням суду в разі вчинення особою особливо тяжкого злочину. Все. Ми знаємо про те, що в нас є випадки, коли особу засуджували, але суд, ну, скажімо так, не поважав, да, доцільним звертатись до президента з відповідним поданням. І в нас є засуджені особи на досить великі терміни, яких державних нагород не позбавлено. Серед іншого, там в нас є і Герой України серед таких осіб. Крім того, в нас є досить велика кількість, цей механізм, чому він є недосконалим. Слід зазначити, що тільки по Криму, та статистика, яка я знайшов в відкритих джерелах, то в нас біля 20 тисяч, скажімо так, силовиків перейшло на сторону ворога. Вони або не з'явились до території України, або взагалі-то відкрито, скажімо так, перейшли на сторону держави-окупанта. І таким чином, крім того, в нас є досить велика кількість так званих героїв України, допустимо, ну, як наявне, да, там у нас 500 з лишнім героїв України на сьогоднішній день, і є
певні особи, які отримали це звання за економічне здобуття, да, вони досить гарно керували шахтами, вони керували певними там автомобілями, машинобудівними заводами державними, за це отримали це досить таке значне звання. І в той же час вони під час подій на Сході перейшли на сторону, на бік ворогу, там певний завод, ми знаємо, Новокраматорський, він ремонтував бронетехніку бойовиків, і керівник цього заводу є героєм України. Він цього звання на сьогоднішній день не позбавлений і не буде позбавлений у зв'язку з тим, що до нього кримінальне провадження щодо переходу на бік ворога або державної зради не проводиться. Немає. В ЄРДР такого провадження немає. І таким чином в нас таких осіб, які там є діячі культури, там є, скажімо так, ну, взагалі-то більшість цих осіб – це саме за економічне здобуття або там почесне звання мають. В Верховній Раді України питання щодо цих осіб підіймалось тричі. Два рази. Перше – це було саме в 2014 році було подано до Верховної Ради законопроект про позбавлення державних нагород. Ну, я переглянув цей законопроект, він не був прийнятий. По одній простій причині. Той механізм, який туди заклали, він, ну, мабуть, складався особами, які не розуміють право застосування взагалі-то цілком. Вони вказали про те, що так, особи, які вчинили, перейшли на бок ворога, які зрадили державі, повинні бути позбавлені. Але ж ці обставини, це повністю кореспондується з кримінальним кодексом, те, що вони вказують в якості підстав. Ці обставини можна довести тільки в суді, тільки під час обвинувального вироку. І в цьому вони не змінюють нічого, лише немає звернення до президента. Тобто вони, ну, там не, воно не придатне до використання. Перший раз і другий раз це було намагання в 2015 році позбавити почесного звання значить, народних артистів, трьох осіб, які, скажімо так, співпрацювали з державою-окупантом. І теж не було проголосовано Верховною Радою у зв'язку з тим, що щодо цих осіб не було жодного вироку суду, не було жодних обставин, встановлених рішенням суду. А фактично вимагали їх позбавити цього звання, почесного звання, на підставі того, що вони співпрацюють з державою-окупантом. Вибачте, є зміст Кримінального кодексу. Тому в чому сенс сьогоднішнього звернення, я так вважаю, наскільки ми спілкувались, це розробити, по-перше, ми не пропонуємо зараз законопроект, тому що це досить складна, досить велика робота, яка може бути виконана, якщо на це буде суспільний запит. І потрібен механізм, досить дієвий, простий, який не вимагав би певних рішень судів, або вимагав би, дозволяв би в заочному режимі особу засудити. Тому що ми знаємо з вами, що з 20 тисяч силовиків, які перейшли на бік ворога там, по Криму, ми жодного з них, ну, навряд чи ми отримаємо їх на суді щодо позбавлення певного почесного або державної нагороди, або там щось. Таким чином, потрібен механізм, механізм простий, який би дозволяв заочне засудження, спрощений розгляд, надавав би відповідні гарантії особам на захист в цьому процесі, тому що є вимоги ще й європейських конвенцій, які передбачають, що можливе покарання за співробітництво, да, там, з окупантом або з загарбником, лише якщо воно є невимушеним, якщо воно є вільним і якщо воно є ініціативним. Якщо особа, вибачте, намагаючись прокормити сім'ю, да, пішла працювати до там, органів соціального захисту ДНР, то чи є в даному випадку її підстави там, і притягати до певної кримінальної відповідальності. Але якщо особа ініціативно, за свою власну ініціативу, вільно, без примусу, іде, працює і допомагає державі-окупанту або незаконним збройним формуванням, то так, я думаю, в даному випадку є певні підстави стверджувати про те, що ця особа повинна бути позбавлена певних державних нагород. І саме, я думаю, що в цьому полягає мета сьогоднішньої зустрічі. Дякую. Дякую. Ну, давайте я попрошу представників, власне, організації прокоментувати. Руслане, будь ласка, чому, на вашу думку, важливо прийняти таке рішення? Чому
це питання зараз на часі? Ну, як зручно, як зазначив колега, це важливо насамперед як суспільний запит, тому що останні півтора року ми спостерігаємо повернення колишніх регіоналів, колишніх зрадників, колишніх навіть комуністів, ми деякий час бачимо. І цей весь масив так званих людей, він формує ворожу повістку для нашої країни. І тому ми, як представники активної частини суспільства, громадських патріотичних організацій, маємо сформувати той суспільний запит, який допоможе нашим законодавчим органам, в частності Верховної Раді, або там навіть президенту, як можливому ініціатору цього законопроекту, якщо він зможе дослухатися до ініціативи тих, кому не байдуже наша країна, та сформувати такий законопроект та розробити цей механізм. І щоб активна частина нашого суспільства держала руку на пульсі у цих всіх подій. Та, ну, тим самим ми зможемо в громадській площині надати відсіч, ну, на уровні навіть як на фронті. Я вважаю, що потрібно постійно тримати руку на пульсі у цьому питанні та, ну, цю тему підіймати як можна вище та постійно, ну, контролювати це питання. Дякую. Олег, будь ласка, вам слово. Ну, наша організація «Товариство ветеранів АТО Харківська обласна філія», всеукраїнський статус має. Ми цілком підтримуємо цю ініціативу, тому що вважаємо, що це не тільки на часі чи це питання. Тому що сьомий рік вже йде війна, а ми тільки зараз підіймаємо такі питання, підіймаємо, на які вже давно повинні бути відповіді. Ми дивимось зі сторони законодавства, кажемо, та це сложно, подавали два рази, не пройшло. А давайте подивимось з іншої сторони, зі сторони моральної. Дивіться, як рідним загиблих на це все дивитись і з цим жити. А пораненим, інвалідам. Я вже не кажу, скільки десятки тисяч вже пройшли через цю війну хлопців. Тому це для кожного дуже таке тяжке питання. Тому це не тільки, я ще раз повторююсь, не на часі, а воно вже цей час пройшов. І ми вважаємо, що ці покидьки не тільки повинні бути покарані, не тільки позбавлені цих статусів, а вони повинні бути знайдені і повинні нести відповідальність по закону нашої держави. Тому, ще раз кажу, підтримуємо повністю і дуже велике бажання, щоб це пройшло як можливо, скоріше це питання вирішилось, і наша держава в цьому руслі почала діяти. Дякую. Микито, будь ласка, вам слово. Я тут представляю ближче мікрофон ветеранів АТО Шевченківського району. Я повністю присоединяюсь к тому, що було сказано ранее, а также хотел бы добавить такой вопрос тоже морального характера. Учитывая, каков моральный облик людей, у которых сейчас справедливо хотят эти вот статусы и награды забрать, это просто, если этого не сделать, тогда у людей, которые честно заработали эти награды, и как бы обесцениваются сами награды, понимаете, если таким людям такого характера их давать, да еще и оставлять им эти вот, тогда какова цена этим наградам? Вот, поэтому я, соответственно, и наша спилка присоединяется к этому
важному вопросу, потому что, как минимум, для подрастающего поколения, которое смотрит, кто ходит с наградами, вот наши ветераны, вот, потому что, насколько я знаю, вот, и по своему опыту, и по многих других, достаточно скупо атошникам давались награды. Не так уж много орденов, не так уж много медалей. Особенно это касалось, например, добробатов, там, где есть многие люди, там и раненые, и участвовавшие полностью. И они вообще ничего не имеют, ни статуса, ни этих наград. Поэтому, соответственно, мы присоединяемся к данному мероприятию. Спасибо большое. Мы будем сейчас, вы будете сейчас подписывать меморандум. Я предложу его прочитать. Перед этим, если есть у кого-то вопросы, может быть, да, вы, пожалуйста. Кто хорошо по-украински умеет? Дякую. Скажіть, будь ласка, чи відомо є серед жителів Харківської області люди, які мають такі нагороди і перейшли на сторону ворога? Чи є така інформація у вас? Список по этим людям собрать можно. Насколько я знаю, в каждой области Украины есть немало как раз тех людей, кто имеет государственные награды и перешел на сторону врага. Просто мы его не формировали по жителям каждой конкретной области. Этим не задавались, но так в случае необходимости, конечно, можно будет создать этот список. Дякую. Скажите, да, пожалуйста. Хотел бы дополнить. Смотрите, статус участника боевых действий имеют не только те, кто участвовал в российско-украинской войне, а еще задолго до этих событий. Поэтому из тех людей, кто перешел на ту сторону, у меня нет информации, но я практически уверен, что никто их не лишал этого статуса. И им, так же, как и нам, положены льготы и выплаты. Это, да, ну, это не только афганцы, участники боевых действий. Я же говорю, ну, это еще и со времен Советского Союза. Были горячие точки, это всем известно, что участвовали, вот, и никто их не лишал, и их очень большое количество людей. Я, напевно, прослухала, скільки в переліку цих людей? Чи є перелік? Скільки людей по всій Україні, я маю на увазі? Смотрите, загальної статистики щодо всієї України на сьогоднішній день немає. Є лише по певним органам, але я можу сказати про те, що, допустим, 1331 особа – це працівники Служби безпеки України з Криму, які перейшли на сторону, ну, скажімо так, не з'явились до місць дислокації після виходу з території Криму. Яка кількість цих осіб переписала контракти з ФСБ, ніхто, ну, на сьогоднішній день це невідомо. Військовослужбовців по Криму – біля 18 тисяч, це лише Збройні Сили. Ще, значить, біля 6 тисяч – це працівники МВС, і там десь невеликі показники – це ще прикордонна служба і так далі. Ну, там цифри по 200, по 500 осіб. Але ж слід зазначити, що всі ці особи, да, з 20 тисяч, там є досить велика кількість осіб, які мають державні нагороди, які мають певні військові звання. Ці державні нагороди надають на сьогоднішній день 25 рангів, пільг та виплат, передбачені чинним законодавством тим особам, які мають державні нагороди. 25. Тобто це досить приємна справа мати виплати з тієї держави, яку ти, проти якої ти працюєш. І цих виплат ці особи не позбавлені. Ще у когось питання? Так, ну, все зрозуміло. Давайте я попрошу когось з вас зачитати звернення, яке підготовлено для президента Верховної Ради народних депутатів. Олег, так, будь ласка. В мікрофон, будь ласка, тому що... Я хотів би зазначити, що
Ця вимога, це саме вимога, не звернення, не то саме це вимога, і вона вимога до президента України, Верховної Ради України, народних депутатів України, лідерам політичних рухів до співробітництва з метою розробки відповідних змін до національного законодавства, розробки та прийняття законопроекту. Метою законопроекту повинно бути створення дієвих механізмів позбавлення державних нагород, державних відзнак та почесних звань осіб, що заплямували своєю діяльністю всупереч інтересам народу України та держави України. Оскільки склалася ситуація, коли зрадники України не позбавлені державних нагород, державних відзнак і почесних звань, є неприйнятною для захисників України, сімей загиблих захисників України, знецінює саме поняття державної нагороди та підриває авторитет української влади як всередині країни, так і за кордоном, об'єднання учасників російсько-української війни, також об'єднання сімей загиблих, вимагають від представників різних політичних сил, які вважають себе патріотами України, відкласти в сторону свої політичні розбіжності, прийняти такий необхідний законопроект. Ну і відповідно з повагою, і я так розумію, це є така ініціатива підписати це і з цією вимогою звернутися до відповідних органів. Добре, дякую, ще питання. У мене вопрос слідуючий. Ви пробували обращатися в структури президентської влади, там, партії власті в Харкові, здесь по місцевому, ХГА, Сушко і прочі. Да. Дело в том, что на местном уровне обращаться, допустим, в обладміністрацію я не пробовал и знаю, что многие мои боевые побратимы тоже не станут по той причине, что ну, из песни слов не выкинешь. Руководство сегодняшнего обладминистрации лично в моих глазах показали себя как откровенные пиздоболы, которым нету доверия, и поэтому лично я обращаться к ним не стал, и многие мои боевые побратимы по этому вопросу тоже вряд ли будут обращаться. Давайте я дещо відкоригую, Олексія. Справа в тому, що минула влада, яка ми знаємо з вами, в 2014-2015 році саме за ініціативи БПП було подано два законопроекти. Вони були розроблені таким, ну, дещо, чи то неграмотно, чи то умисно, чи то, скажімо так, настільки безалаберно, вибачте за. І тому реалізація тих законопроєктів, вона, ну, скажімо так, було з тексту вбачається, що вони, скажімо так, дещо емоційним це звернення. От прошу позбавити, давайте всіх позбавимо. Механізм не прописаний. Взагалі не проведено ревізію чинного законодавства щодо нагород. Ну, ми ж розуміємо з вами, що Україна отримала систему нагородження, яка була нам внаслідок від радянської влади. Тому що, ну, я не знаю, героя капіталістичного труда Ілона Маска, да? Але ж він створює певні, скажімо так, набуття для тієї держави. А ми з вами, да, нагороджуємо, ну, досить велику кількість досить сумнівних особистостей Україна нагороджувала. Таким чином, я думаю, що ця вимога в разі її належного оформлення могла б стати одним з смислових наповнень хоча б до руху захисників, маршу захисників України, який відбудеться в серпні, да? Ну, наприкінці серпня відбудеться в місті Києві, і якщо цей марш захисників з цією вимогою звернеться до президента Верховної Ради народних депутатів, я думаю, що це буде і смисловим, і показом того, що є певний суспільний запит. Дякую. Есть еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, вот если мы уберем и накажем этих людей, ведь это будет еще и финансовая экономия, ведь награды подразумевают под собой и финансовые какие-то выплаты за ордена, за звания, и за премии, и т.д. и т.п. Я так думаю, что это тоже весомо. Какие-то пенсии. Ну, я так думаю, что Украине это совершенно не нужно. Так ли это? Так, так. Короткая відповідь. Це так. Для України буде зиск, тому що це є певні фінансові витрати. Я вам дякую. Ну, давайте тоді підпишемо вимогу, так? Зараз, щоб ми засняли цей момент. І... Чи є ручка? Технічний працівник.
Йдіть назад. Ось. Кого? Олексія, як ініціатор. Ні, я не взяв з собою печать. Там ми теж не брали. А?